Так, давай трубу зніму, щоб ти на хвилі. Що, зараз зніму трубу. Смотри, ти перебігаєш, цепляєшся за дерево, крайнє вибираєшся. Крайнє сліво? В любе. Ага. Ближче тебе. Ти по мені попереш. І так на всіх, поки до останнього. І так переміщаємося. Правильно, хай, за зором. Він перескочив, зайняв, ти слідуючий. Ти теж чекаєш, так, блядь. Продивляємося зразу. Это наш опорник.